Обласний спортивно-оздоровчий центр журналістів «Тригол» на добру згадку зі словами смутку і водночас подяки за допомогу та зроблене з розвитку і розбудови засобів масової інформації регіону. Другий рік поспіль проводить особисто командний чемпіонат зі стрільби з лука, що входить до заліку п'ятої малої олімпіади серед представників ЗМІ Придніпров'я, Кубок Дракуші 2020-22. Меморіал пам'яті свого колеги Олександра Бухтатого. Останнім часом він працював консультантом головного департаменту інформаційної політики адміністрації президента України та секретарем Національної спілки журналістів. Втім, на жаль, його життя передчасно і трагічно обірвалося у розквіті сил і таланту. Головна задача нашого сьогоднішнього зібрання – це вшанувати пам'ять нашого колеги, який загинув 2 роки тому. Торік ми провели перший меморіал пам'яті Олександра Бухтатого у Польщі за участю журналістів Польщі, Волині, Рівного, Дніпропетровщини, Київщини. На жаль, в зв'язку з карантином нам не вдалося провести міжнародні змагання, але як би там не було, сьогодні зібралося більше 20 команд. Я вдячний своїм колегам, що вони своєю участю у змаганнях вшанували пам'ять нашого побратима. Він був саме другом Дніпропетровської обласної журналістської організації. Він дуже багато допомагав нам у всіх багатьох питаннях, працюючи на своїй посаді в секретаріаті президента. І це нас і надихнуло, і спонукає до того, що ми його так пам'ятаємо і вшановуємо пам'ять саме таким чином. Дуже гарна ідея, і вона не тільки гарна, а вона просто потрібна нам всім для того, аби ми пам'ятали тих, хто був поруч з нами. Бухтатого я знаю не так добре, але нам доводилося зустрічатися з ним і у Києві на різних журналістських заходах. І ми знаємо його дії, його погляди, його прагнення. І дуже шкода, що його не стало. На старт змагань з мистецтва і спорту, а також захоплюючого виду активного відпочинку, що поєднує у собі стрільба з лука, де тренуються як м'язи, так і сила волі. А щоб потрапити в ціль, лучник має докласти значних фізичних зусиль і вміти зберігати спокій та врівноваженість, вийшли 24 команди-учасниці. Кожен, хто брав до рук зброю, за допомоги якої у давнину добували їжу або воювали, нині у змаганнях мав спочатку після певної кількості пробних пострілів, далі вже метати стріли у мішені, у залік, 3 серії, по 5 пострілів. У підсумку у когось виходило краще, в іншого гірше, втім до честі і попри. Головний арбітр перегонів Юрій Петерсон не цурався і консультував та давав поради усім, хто звертався, а той просто поправляв, вказуючи, як потрібно цілитися, куди робити поправку і таке інше. Серед жінок в особистому заліку успіх святкувала Надія Пашко з команди «Капелан Збройних сил України». Другою стала Олена Тихолиз з видання «Депутат». По Дніпро замкнула трійку призерів Єлизавета Ремізовська, колектив Дмитро Тимохін і ко. У чоловіків сильнішим був Леонід Гаркуша, який представляв команду Яна Гаркуша і ко. Услід за ним фінішували Сергій Ганжа, газета «Наша думка» з Підгороднього та Павло Дінець, комунальний позашкільний навчальний заклад, міський дитячо-юнацький центр «Бригантина» Дніпровської міської ради. У загальнокомандному заліку переміг колектив «Капелан» зі Збройних сил України. На другому місці компанія Яна Гаркуша і ко. На третьому газета «Наша думка» Підгородня.